Всім доброго дня. Стою на краю городу. І ось тут є така невеличка ділянка. І тут завжди росте малина. Ну, років 10, я пам'ятаю, що вона тут росте вже точно. Це, звичайно, якась не сортова малина. Можливо, колись вона була сортовою. За неї ніхто особливо не дивиться, не доглядає. Але не дивлячись на це, вона практично кожного року дає урожай. Її ніхто тут не поливає. Інколи навіть забувають вилимати ось такі минулорічні пагони, але урожай зараз вам покажу. Навіть ось тут під сливою, такому тіньку затінок, але, будь ласка, але є малина, ось ця вже достигла. Бачите, трішки якість, але, не дивлячись на це, що там всередині все нормально. Але смачна. А ще в цьому році у нас на Рівненщині непоганий врожай на вишню. Ось, будь ласка, невеличке дерево, молоде зовсім. Не дивлячись на це, врожай просто вражає. Я не знаю, чи вам добре видно, але білки просто ломляться від плодів. Так, вітер ще. Все в плодах. Все в плодах. Вся вишня в плодах. Перейду з цієї сторони. Тут так само. Бачите. Все в плодах. Вишні не дуже великі, але їх багато. Ну тут, я думаю, відро точно є. Ось такий у нас цього року вишневий рік. Вишневий. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.